Сутички та штурми адмінбудівель поширилися регіонами. Нині у багатьох областях люди вийшли на мітинги протесту проти дій влади і міліції та вдалися до активних заходів. Найгарячіше сьогодні було у Чернівцях, Луцьку та в Черкасах. Є навіть постраждалі. Подробиці далі у репортажі. Черкаси готуються до нового штурму. Після невдалої спроби вночі захопити обладміністрацію, тут посилили охорону. У будівлі чимало правоохоронців у повній амуніції. В коридорах розмотані пожежні бронзбойти та багато вогнегасників. А вдворі одразу три карети швидкої. Лікарі прибули з касками та протигазами. А ніхто нічого не робив, визов скорий. Чиновників евакуювали раніше. Деякі через вікна виносили папери і техніку. Активісти пікетують обладміністрацію, МВС та прокуратуру, вимагаючи звільнити 58 затриманих після вчорашнього штурму. Наших активістів теж забрали в ЗАЗи, погрузили. Невідомо, де вони і яка їхня там доля. Нічого неможливо. Тому зібрали сьогодні на цей протест, щоб звільнили, відпустили, дали якусь хоча б інформацію про цих дітей. 20-річна студентка, на яку вчора з 5-го поверху кинули вазон, нині в комі. Вона через годину була прооперована, видалена гематома. І зараз вона знаходиться в відділенні реанімації. Стан її тяжкий, вона без свідомості, але стан стабільний. Волиняни поставили очільника області на коліна. Майже 5 тисяч людей вимагали відставки всіх керівників краю та їхніх заступників. Першим здався голова облради Володимир Войтович. Голова ОДА Борис Клімчук спершу попросив годину на роздуми, потім вийшов до людей і став на коліна, закликавши до миру. Стою перед вами на коліна. Перед громадою. Прошу громаду. Людей, які тут зібрались. А тут зібралися патріоти України. Обіді Борис Клімчук все ж написав заяву, пояснивши, що не хоче кровопролиття. Ганьба, людей вивозять в ліс, хай сніг зійде, це побачите, будуть покойники, трупи, як сніжники будуть лежати в лісі. Люди зараз, не стримаємо людей, я вам ще раз скажу. Люди готові на все, що завгодно. В Черкасах вчора був штурм, від вас зараз залежить. Написати заяву, виходити до людей. В Івано-Франківську 10 тисяч активістів усього за 20 хвилин захопили обладміністрацію, вибивши вікна і двері. Вони окупували всі поверхи. Кількадесят правоохоронців не встояли перед натовпом. Городяни відтягували їх в бік і відібрали амуніцію. Не робіть таких дурниць, ідіть відставку, хлопці! Активісти увірвалися в кабінет голови ОДА, але його там не було. Порожніми були й інші кабінети. Біля приміщення звели барикади і ставлять намети. За фактом захоплення будівлі прокуратура відкрила кримінальне провадження. У Тернополі зранку 200 городян окупували приймальню керівника обладміністрації, вимагаючи відставки голови Валентина Куптяна та його заступників. Люди засуджують акти вандалізму в інших містах. Кажуть, усі питання можна вирішити мирним шляхом. Сьогоднішнього дня адміністрація є поза законом. Буде обрана ця народна рада, штаб запропонує людей, буде обрана народна рада. Завтра, ми надіємося, зберуться депутати, вони легітимізують цю народну раду. Відповідно, ми на законних підставах будемо тут працювати. Я перепрошую, ви є в лікарні зараз? Так, тиск на 140. Скаже президент, що я буду написати заяву. Понад 1000 жителів Буковини штурмують обладміністрацію. Вони з сокирами виламували двері і вікна, активістам перешкоджали бійці «Беркуту» та внутрішні війська. В хід пішли димові шашки, сльозогінний газ. Кілька людей поранено, серед них і голова облради Михайло Генічеру. Мітингувальники вимагали відставки керівників області Михайла Папієва та Михайла Генічеру. Однак посадовці відмовилися писати заяви. Будівлю живим щитом охороняли
приїхала міліція, нікого не пускаючи ані всередину, ані назовні. Всередині намагалися провести позачергову сесію. Однак після жорсткого супротиву опозиції та під крики протестного натовпу засідання зірвали. В цей час депутати від партії регіонів виступили із заявою, закликаючи громадян зупинитися. Керівництво області залишило адміністрацію. Нині у приміщенні чергують члени Народної ради. Правоохоронці стежать, щоб не було мародерства. Ірина Цимбал, Оксана Кваснишин, Сергій Дністрян, Остап Трощук, «Факти», ICTV.